Так, привіт. І уявляєте, і це для тієї людини, яка вважає, що аудіо і відео на радіо. Та аудіо, відео, о, та от аудіо і радіо, вони мають однакове закінчення, тому вони цілком-цілком, а відео, воно вже має інакше закінчення. Ну, в кожному разі, я вважаю, що це не дуже добре комбінувати, але коли є нагода поговорити з такою людиною, яка оце зараз у студії громадського радіо, а саме це Олена Дума, вона очолює агентство з розшуку і менеджменту активів АРМА, то тоді треба не лише розказувати, а й показувати. Дякую, що прийшли, але, звичайно, у нас не дуже, я би сказав, така приємна тема розмови, тому що у вашій нещодавній публікації ви називаєте це абсурдом, і я схильний погодитися із тим, що це абсурд. Я коли анонсував нашу розмову у першій частині нашої програми, у мене навіть мурахи бігали попід шкірою. Я кажу, ну що ж це таке? Росіяни ведуть проти нас війну. Ми розшуковуємо чималими зусиллями і конфіскуємо їхні активи. А використати ці гроші або інші матеріальні засоби на користь України можемо лише з дозволу чи з узгодженням із тими, у кого вони конфісковані. Оце якась внутрішня суперечність. Як мене колись навчали у філософії марксистсько-ленінській, яку я склав на двійку, я цим не хвалюся. Не хвалюся, бо потім я перескладав на четвірку. Так що пристосовувався до режиму. От, але це чи це єдність і боротьба протилежностей, чи це заперечення? Ну, у всякому разі, переходу кількості в якість я тут не бачу. Як таке склалося і про які гроші йдеться, пані Олена? Дякую, пане Андрію. В першу чергу дозвольте подякувати, що я сьогодні у вас. Я рада, що всі слухачі і глядачі зможуть насправді чути те, що відбувається. Ви затронули дуже глибоку тему юридичну і філософську, бо боротьба єдності і протилежності має насправді дати нам ефективний результат. І для країни має дати цей результат. Чому абсурд? Тому що агентство ініціювало законопроект, який мав би дозволити управляти активами, в тому числі активами Російської Федерації. Це було в 2023 році, я зверталася до президента України, голови Верховної Ради. Законопроект визнали невідкладним. Абсурд, тому що не вистачило 8 голосів при голосуванні. Що би ми могли досягти? У Верховній Раді, так? Звичайно, при розгляді в парламенті не вистачило 8 голосів. І що би ми могли досягнути цим законом, якби він був би схвалений? Ми могли би розблокувати можливість управляти арештованими активами, де є власність Російської Федерації. Що зробило агентство і яка наша місія? В першу чергу ми розшуковуємо і виявляємо активи в рамках усіх кримінальних проваджень. В другу чергу ми відкрили єдиний державний реєстр арештованих активів, що не було здійснено протягом 8 років. І це була основна умова наших партнерів Євросоюзу. За цим спостерігає весь світ, коли Україна отримує таку велику підтримку від Сполучених Штатів Америки, і нещодавно було проголосовано, ви знаєте. Коли ми отримуємо підтримку Євросоюзу і йдемо до Євросоюзу. Коли АРМА створювалася з основними принципами, щоб все злочинно здобуте майно було використано на благо держави. Коли ми говоримо про те, коли ми просимо допомогу, ми маємо, в принципі, показати своїм міжнародним партнерам, що ми надійний партнер, що ми сильна країна. Тому що коли є стільки кримінальних проваджень, коли в реєстрі арештованих активів на сьогоднішній день є більше 244 тисяч записів про арештоване майно в рамках всіх кримінальних проваджень. Тепер увага, з цієї цифри більше 68,5 тисяч активів, ті, які передані в управління ВАРМА. Більше 68,5 тисяч
активів, переданих в управління Варма, і це динамічна цифра. Ми щодня отримуємо від 300 до 700 ухвал. Тобто середньостатистична цифра – це 500 ухвал в день, які вносяться в наш єдиний державний реєстр арештованих активів. І тепер увага! Більше 1100 активів – це активи, де 100% власність бенефіціари Російської Федерації. І при існуванні норми, частина 7 статті 21 нашого спеціального закону чітко визначає, що АРМА повинна запитати згоди власника, щоб управляти цим активом. Ну, це справді. Це цинізм, це абсурд. Тому, відповідно, я вдячна, ми на цьому не зупинилися, я вдячна народним депутатам, профільному комітету, оскільки ми обговорювали це питання, погоджували, провели безліч нарад. Наразі зареєстрований законопроект 10069, він уже стоїть в порядку дня на 8 травня, я сподіваюся, що він таки буде проголосований. Пані Олено, я звернув увагу, що коли ви почали говорити про це, ну, у вас і вираз обличчя змінився, і різкість у голосі з'явилася. Ну, я подумав, дістали людину. Проєкт, законопроєкт, котрий визначений як невідкладний. Та? От скільки його вже не відкладають? 2 роки. 2 роки не відкладають. Жах. Слухайте, а що ж оце 8 голосів? Не можна ніяк їх набрати? В чому ви? Ви ж теж маєте досвіди політичної діяльності, не лише юридичної. В чому ви вбачаєте причину? Я спостерігаю останній час і дуже вірю, що парламентська криза вже минула, її немає. Я можу враховувати або давати власний суб'єктивний аналіз, що насправді при розгляді тоді наш законопроект 6233 розглядався опісля законопроекту про церкви, і він був дуже резонансний, політичний, там дуже було багато там журналістів, різних думок, які відволікали народних депутатів. Можливо, вони вийшли з залу. Я хочу вірити в світле. Напередодні Великого свята Пасхи і Воскресіння я вірю в те, що світло завжди перемагає зло, і добро переможе над темрявою. Отут ми з вами не будемо погоджуватися, тому що ви вірите, а я волію знати. Ми віримо в те, що світло перемагає, але ми знаємо і з історії, і з нашої новітньої історії, що от до тієї остаточної перемоги світла нам ще довго-довго йти. І, звичайно, те, що ці гроші були б в, ну, і інші активи, я припускаю, які були б в порядкуванні української держави, можуть цей шлях пришвидшити. Тут мені один, сказати б так, доброзичливець надіслав деякі матеріали для підготовки до цієї розмови. Я дуже вдячний цій людині. Я ще раз, ну, я тут пані Олені розповідав, що цей чоловік, якого я знаю вже багато років і глибоко шаную, написав мені кілька дуже схвальних відгуків про неї, а на доказ надіслав таку табличку, що за 2022 рік, ну, цифри, вони не дуже грають на радіо, але потім ми, можливо, їх намонтуємо на відео, та? 2022 рік АРМА заволоділа 34 мільйони 700 тисяч гривень, повернула в доход держави, та 23 рік 101,2, а за січень, тільки за січень 2024 року 59 мільйонів гривень. Ну, з одного боку, це мені нагадує, звісно, турборежим президента Зеленського, з яким ви свого часу були пов'язані як людина, яка за нього агітувала. З іншого боку, нагадує мені тезу прискорення і людський чинник. От, можливо, ви її вже і не пам'ятаєте. Ну, прискорення явно відбувається. А людський чинник тут який? Це Олена Дума чи це ретельно дібрана, я так припускаю, команда? І які є труднощі у тому, щоб ви добирали саме тих людей, які вам потрібні?
Дуже глибоке запитання. Насправді чинників забагато. Це не тільки Олена Дума. Не може одна людина здолати всі ті виклики, з якими ми щодня стикаємося насправді. Те, що ви назвали насправді доходи 34,8 мільйонів гривень за 2022 рік, це теж цинізм. При такій наявності арештованих активів в управлінні, і ми це викорінюємо, наша основна місія – надати найбільше доходів до бюджету. Всі ці активи, які є в рамках кримінальних проваджень, які злочинці, колаборанти сподівалися, що вони сховають, приховають або вивезуть за кордон. Все те, що протягом 30 років незалежності Україна втратила або було збанкрутовано, ліквідовано, перепродано, АРМА відшуковує, розшуковує в рамках кримінальних проваджень. Мало того, ми знаходимо це за кордоном. І зараз робимо просто історичні зміни. Ви знаєте, в нас є резонансний кейс, там, де ми зможемо реалізовувати арештоване майно за кордоном і повертати гроші в бюджет. Для цього, звичайно, треба професіонали, люди мотивовані, як я, для того, щоб захистити національні інтереси. Ми живемо в Україні просто в найбагатшій, суперовій, найкращій країні світу. Насправді, по Україні пройшлися вже всі катки історії, вже були такі випробування для нас, для нашого народу. І сьогодні ми бачимо, насправді, не просто війну, ми бачимо геноцид українського народу, знищення нашої нації. Але я переконана, я вірю, я знаю, що ми переможемо, ми вистоїмо, але ми маємо зберегти наші ресурси, ми маємо повернути активи, ми маємо дати можливість ось ці злочинно здобуті активи навпаки використати під час війни проти ворога, проти тих колаборантів, які реально є зрадниками нашої держави, і направити на відновлення нашої країни. Дуже важко підібрати колектив, дуже важко, коли люди насправді, не маючи досвіду, але так себе показують, тому треба відшліфовувати, ми проводимо співбесіди, конкурси, хоча під час їх війни не передбачено зараз, але ми проводимо знання законодавства. Працівник АРМА, спеціаліст, уявіть собі, маючи функції і зобов'язання, і компетенцію розшукати, виявити активи в кримінальних проваджень, тобто він має бути юристом, він має Звичайно, у нас немає якихось обмежень щодо гендерної політики, у нас і чоловіки, і жінки, тобто юрист високопрофесійний. Далі, при управлінні активами – це економічна освіта. Далі, у нас управління грошовими активами. Я звертаю увагу, що ми захищаємо інтереси не тільки держави, але й власника. Тому що, наприклад, коли арештовано грошові кошти, гроші на рахунку прямою мовою, і вони є в управлінні АРМА, ми розміщаємо їх, наприклад, на депозитному рахунку. Але найкраще, що ми робимо, і що приносить користь і державі, і Збройним силам України, це закупівля військових облігацій. Із загального портфелю сьогодні в АРМА 7,2 мільярда гривень, нами вже закуплено 3,7 мільярда гривень військових облігацій. І на цьому тижні, до речі, закупили ще 1,7 мільярда гривень. І що це означає? Це означає, що ці кошти напряму йдуть на Міністерство оборони, тобто Збройні сили України. І, до речі, вони дуже ефективно працюють. Коли є ставка на депозитів 11,5% і, наприклад, знято арешт, ми зобов'язані протягом 3 днів повернути ці кошти власнику з нарахованими відсотками. Коли АРМА закуповує військові облігації, така ставка складає 18,5%. І ось ця різниця всім так чітко прописано нашим законом, залишиться прибутком держави. Я маю сказати, що в 2024 році такий прибуток складає вже більше 300 мільйонів гривень. От я слухаю, і основне, я перепрошую, дуже резонансно і історично. Верховна Рада України підтримала наші ініціативи і вже схвалено закон, можливість придбання військових облігацій за валюту. Це означає, що ті арештовані активи, які ми знайшли за кордоном, а їх багато, коли вони будуть реалізовані, валюта буде направлена
одразу на закупівлю військових облігацій. Я вірю, що це будуть мільярди гривень. От я слухаю Олену Думу і думаю, а з чого і кого в ній більше, юристки чи фінансистки? І, очевидно, навчання у вас не припиняється. Ну, про це трошки згодом, бо з нами зараз ще на зв'язку через Zoom Олександр Ткаченко, він голова підкомітету з питань правового регулювання та аналізу діяльності спеціальних органів у сфері запобігання і протидії корупції Комітету Верховної Ради України. Тут треба, звичайно, робити отакий перепад в інтонації, бо так прочитаєш злитно корупції Комітету Верховної Ради. Не те щось виходить. Та? За протидії корупції Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. І, пане Олександре, будь ласка, стисло прокоментуйте те, що ми зараз від пані Олени Думи почули, і наскільки ваш підкомітет стурбований, а може вважає, що це в порядку речей, що такі важливі зміни до регулювання досі не ухвалені в парламенті. Вітаю вас, Андрій, Олена Олексійовна. Вітаю також ваших слухачів. Дякую за те, що запросили мене. Стосовно того, що ви запитали, ну, я як голова профільного підкомітету запевняю вас, що необхідність регулювання питань, які сьогодні звучать в ефірі, вони надзвичайно актуальні. І при підготовці ми провели низку нарад та неформалізованих робочих груп із залученням представників профільних міністерств, із залученням низки органів виконавчої влади, і досягли порозуміння по ключовому питанню, що погоджувати управлінські дії щодо арештованих активів з їх власниками, в принципі, нівелює сам зміст арешту таких активів. А тим паче, коли мова йде про необхідність погодження наших дій з російськими власниками арештованих активів, то це, як ви, Андрій, сказали, по меншій мірі дійсно абсурд. Ну, це я процитував пані Олену. Ага, ну бачите, у нас думки з цього питання повністю на 100% співпадають. Ну, насправді, як інакше сприймати таку законодавчу вимогу? Ви, ну, тільки вдумайтесь, ми маємо щось погоджувати з тими, за чиї кошти на наші голови летять ракети. Ну так, це мені нагадує варіант, наприклад, на тебе напали, ти неймовірними зусиллями відібрав у нападника пістолет або кастет, яким він на тебе замахується, і запитуєш, а тепер я можу використати це проти тебе? Ну так, приблизно так це все насправді виглядає. І редакція чинного закону, вона не була написана, так би мовити, під реалії війни, під війну. Тому вважаю, що необхідно відкориговувати і робити це негайно. Більш того, ми як парламент постійно вимагаємо і будемо наполягати далі на ефективному управлінні арештованими активами саме в інтересах держави. Але ж, давайте відверто, сьогодні м'яч все ж таки на полі парламенту, а не на полі АРМА. І це наша відповідальність. Як може АРМА забезпечити ефективне управління цими арештованими корпоративними правами тих же росіян, якщо закон зобов'язує йти до них на погодження кожної управлінської дії? І як може здійснювати ефективне управління, ну, обраний управитель? Ну, відповідь очевидна, що ніяк. Тому ми сподіваємося, що у нас все ж таки вистачить здорового глузду і рішучості скинути це принизливе насправді ярмо з держави уже на найближчому пленарному засіданні, а саме 8 травня, бо, як вже згадувалося, саме 8 травня цей законопроект стоїть в порядку денному на голосування в першому читанні. Дуже дякую, пане Олександре. Нагадаю, що щойно з нами на прямому зв'язку був голова підкомітету з питань правового регулювання та аналізу діяльності спеціальних органів у сфері запобігання і протидії корупції
Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики Олександр Ткаченко. Пані Олено, я раніше думав, що найдовша назва у комітету з питань місцевого саморегулювання і так далі, і так далі, і там місто Севастополь ще згадується. Але виявляється, один з підкомітетів. Це, ну, враховуючи те, що корупція в нас також не можна одним словом її дати визначення, вона має таку історію історичну і у всіх країнах світу, тому і назва протидії завелика, але насправді дуже сподіваюся результативна. Я би хотіла дуже коротко акцентувати увагу, що саме цей законопроект 10069 і Олександр Ткаченко щойно прокоментував, я вдячна за підтримку. Тому що підтримує не лише профільний антикорупційний комітет в парламенті, підтримують всі центральні органи виконавчої влади, силового блоку в тому числі, і Служба безпеки України, НАБУ, НАЗК, і Мін'юст, і нас, насправді всі розуміють доцільність цього законопроекту. І не тільки тому, що потрібно виокремити цю, видалити цю ганебну норму, про яку ми щойно говорили, але водночас і запровадити інші норми, які дуже вкрай необхідні для успішності і ефективності реалізації арештованих активів. Насправді, цим законом ще пропонується одна важлива норма, якою встановлюється право АРМА реалізовувати санкційні активи. Вона була видалена в 2023 році. Я думаю, що парламентарі не розібралися до кінця в цій історії, і насправді тоді був такий момент, коли АРМА не було такою сильною, як зараз. Тоді орган був на межі розподілу навіть, можна сказати, функціональних повноважень. Адже за останні 10 місяців ми зробили АРМА сильною. Ми не тільки збільшуємо надходження до бюджету, але й нас визнають міжнародні партнери. Ми стали членом наглядової ради БАМІН, наприклад. Ми увійшли до європейської мережі. Що таке БАМІН? БАМІН – це орган, до якої входять країни-члени Балканського регіону, які борються з корупцією. Водночас в Ірландії, в Дубліну було схвалено рішення, за це проголосували 137 країн світу, включити нашу українську АРМА до складу Європейської мережі антикорупційних органів. Так от, що пропонується і що надважливо? На сьогоднішній день існує норма в законі України про санкції, про те, що Фонд держмайна України здійснює реалізацію санкційних активів. І звертаю вашу увагу, що я вже називала величезну кількість, які є арештовані, які знаходяться в нашому реєстрі, які перебувають в управлінні. Ми наполягаємо на тому, і це підтримано, що ті активи, які вже перебувають в управлінні, АРМА і повинна їх реалізовувати. Потрібно чітко розуміти, що маючи унікальні можливості від виявлення і розшуку активів, коли агентство, спеціалісти, агентства знають про них уже усе, надавали про них інформацію, наприклад, Міністерству юстиції, Кабінету міністрів України, який в подальшому формував санкційний список і вже було прийнято рішення. Коли здійснювалися огляд цих активів, оцінка цих активів, було вибрано управителя і здійснюється вже надходження до бюджету, то переривати такий ланцюг – це злочин проти держави, тому що це буде означати передачу цих активів іншому органу, запуск цієї процедури по-новому, витрачання бюджетних коштів повторно і затягування процесів. Я переконана, що єдність органів в цьому плані, і чим більше державних органів зможуть реалізовувати активи і таку масу, дасть тільки користь і результат для країни. Нас з вами уважно слухають, і я сподіваюся, дивляться, тому що я певен, що Таня Марія Литвинюк, котра організовує у нас відеотрансляцію, режисерка відеотрансляції, ще й дуже вдалі ракурси знаходить, щоб і вас, і мене показати. Так от, відносно слух тих, хто слухає, пан Василь пише, скільки коштів за рік утримання АРМИ. 187 мільйонів гривень іде на утримання АРМА. І я маю сказати, що в 2024 році ми тільки за пару місяців уже перекрили весь річний
бюджет на утримання агентства. І це насправді відбулося вперше в історії існування за 8 років діяльності агентства. Ви чули цифру? 22-й рік, від управління надійшло тільки 34,8. В цьому році ми надали від управління бюджету тільки від управління уже майже 190 мільйонів. Ті активи, які протягом 21-го, 22-го, 23-го років були в управлінні і давали бюджету 0 гривень, 0 копійок. Це, наприклад, такі як облгази Фірташа. І на сьогоднішній день ми маємо вже гарантійні листи на сплату 226 мільйонів гривень, надійшло 66,8. Ми маємо гарантійні листи на сплату більше 500 мільйонів за управління в 2023 році, тобто йде процес. Від АЗС «Глузко», які взагалі не давали надходжень до бюджету, в 2023 році було надходжень тільки 1,5 мільйона гривень, але наразі 99 АЗС, які не давали надходжень, уже січень, лютий, березень дали 21 мільйон гривень. До речі, лише вчора підписували спільну заявку з «Укрнафта» на подальше управління такими заправками, як «Татнефть». До речі, Сахалінське родовище, яке в управлінні за договором між «Арма» і «Укрнафта» і «Укрнафтобуріння» здійснювало, ви знаєте, добування вуглеводнів. Договір діє з 12 червня по 6 грудня, на жаль, але має дати до бюджету от саме цей період – липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Дивіться, 6 місяців має дати до бюджету близько мільярда гривень. Це перерозподіл дивідендів, які будуть за рішеннями загальних зборів, надійдуть до бюджету України. І я звертаю увагу, тут рішення судів. 6 грудня, 6-й окружний суд схвалив рішення про анулювання. Я вражений вашою пам'яттю, як ви все це тримаєте в голові, напевно, тому що через себе пропускаєте. Пані Олено, у нас закінчується час етеру, є втім ще 2-3 запитання і від мене, і від слухачів. Той самий пан Василь, ця АРМА блокувала рахунки оборонних підприємств в умовах гарячої війни. 30 секунд на відповідь. Що це було? Чи було це взагалі? Ніколи такого не було. У мене відсутня така інформація. Не думаю, що це відповідає дійсності. Друге. Я коли був в 10 класі, у мене була чудова така класна керівниця, справді дуже гарна. Але ми не завжди її розуміли. Наприклад, коли вона казала, у мене велике відчуття громадянського обов'язку, ну що ми там думаємо, ге-ге-ге. От я потім навчився розуміти, що люди, які такі речі кажуть, вони часто такими і є. Просто вони так іноді прямо і висловлюються. Тому, коли я почув від Олени Думи, мають бути люди мотивовані так само, як я не посміявся з цього, але мене зацікавило, а чим мотивована Олена Дума? Справедливість, виконання закону, все, що ми робимо для нашого покоління. Ми маємо зберегти нашу державу. Отакі я зразу буду запитувати, як ви визначаєте ваше покоління? Слухайте, дуже просто. Я мама, у мене є син, у кожної родини є діти. На жаль, не в кожної, але... Це наші діти, всі діти України, це всі наші спільні діти, і це наше багатство. Ми маємо вкладати в них досвід, наші національні надбання, культуру, мову, пісню, все те, що ідентифікує нас як українців. Це наше майбутнє. Заради наших дітей ми маємо зберегти нашу державу, і вона має бути процвітаючою. Можна було би на цьому ставити крапку, але знову ще одне ділове таке запитання. Коли ми говоримо нашим союзникам, а чого ж ви не використовуєте заморожені російські активи, а таке є, так? То вони можуть нам навпаки, а ви чого їх не використовуєте? Тому я вбачаю у вашій там ініціативі або діяльності ще й важливий міжнародний аспект. Які у вас відносини стисло із відповідними агентствами в провідних країнах, які з нами?
Дякую. Ми працюємо з 88 країнами світу, 54 міжнародних інституції, Інтерпол, Європол, Карін, Стар. Це величезна міжнародна співпраця. І в кожній країні, в якій є створено агентство, ми маємо зв'язки, ми можемо похвалитися, що в 2023 році ми уклали перший меморандум з таким подібним агентством Мальта. Згідно нашого спеціального закону, ми маємо відповідні права заключення міжнародних міжвідомчих угод. Тобто агентство має визначений міжнародний статус і визначено в системі Карін. Звичайно, ми будемо і розширювати. І ваше питання глибоке, це коли до попереднього питання, що АРМА могла заблокувати чи кошти, треба розуміти юридичну природу. Агентство діє виключно в межах закону і виконує рішення ухвалу суду. І ми можемо списувати кошти на виконання ухвали, звертатися до правоохоронних органів виключно спільно з ними. Я маю навести приклади, що в 2023 році було списано 1 мільярд 800 мільйонів гривень санкційної особи, а на минулому тижні ми списали 18 мільйонів доларів таких злочинців Фрідмана і Авена, ви знаєте. І ці гроші вже працюють, і саме за 18 мільйонів доларів вони будуть включені до загального пакету у валюті. Отже, близько на 40 мільйонів доларів ми плануємо закупівлю військових облігацій. Тут є ось ця міжнародна нота, яка показує діяльність агентства і посилює державу. Тому справді міжнародні партнери реагують уже по-іншому, коли бачать такі результати. Це, до речі, і будуть відкриті двері щодо вирішення питання реалізації санкційних механізмів. Адже коли Тоні Блінкен в Сполучених Штатах Америки заявляв про те, що всього є розуміння про цифру близько 300 мільярдів доларів США заморожених активів, які мають бути повернуті Україні. Про що мова? Що це в тому числі кошти на рахунках в різних країнах світу. Про що говорю я, про що, як керівник агентства? І у вас на це одна хвилина залишилась? Ми прекрасно розуміємо, що такі кошти можна в рамках кримінальних проваджень повертати на державні рахунки в державних банках, закупляти на них військові облігації. І європейські партнери чітко тоді розуміють, що в такому механізмі буде захищено і право власника навіть у випадку вироку суду на бік власника, тобто виправдального вироку. В такому випадку гроші повертаються з нарахованими відсотками, я навела приклади. Пані Олено, тут пан Василь не вгаває, він заявляє про те, що ми від вас отримали або неправильну, або неповну інформацію. Ми зараз не будемо це з'ясовувати, тому що я задав пошук у інтернеті і не знайшов нічого, що би підтверджувало те, що він сказав. Там інші органи були до чого причетні. Рекомендую пану Василю звернутися, ми для всіх відкриті і прозорі. І насправді маю сказати, агентство виконує дуже ризикову місію. Ми маємо справу з арештованими майном, активами в рамках кримінальних проваджень. Отже, всі люди повинні розуміти, що проти нас в першу чергу виступають ті злочинці і колаборанти, майно яких передано в управління АРМА. Проти нас можуть виступати ті люди, які не погоджуються з тим, що вони не мають права ним управляти, оскільки вони не здійснюють його ефективним. Отже, місія АРМА не досить приємна для тих, хто порушує закон. АРМА як карма для злочинців. О! А для мене, коли я чую слово «арма», то силою того, що я трохи знаю англійську мову, у мене виникає зразу асоціація з рукою. Та, ну, «арм» ще означає і зброю, але мені насамперед вважається рука. І мені хочеться, щоб ця рука була
такою довгою і такою потужною, що вона могла сягнути туди, куди треба, і забрати звідти, і передати, куди треба. Нехай це буде як рука Мідаса, до чого ми не доторкнемося, стане золотом для держави. Ну, ми знаємо, що він, бідолага, не дуже добре закінчив, бо навіть грушка, яку б він хотів поїсти, перетворювалась на золото, і він, зрештою, так, що... Ну, але практика є критерій істини, і істина, звичайно, нас приводить до того, що я маю подякувати Олені Думі, голові агентства з розшуку і та менеджменту активів «Арма» за участь у нашій програмі громадського радіо, а також продюсеру Владу Бундашу, звукорежисерці Ірині Нижник і майстрині відеотрансляції, монтажу просто в прямому етері Тані Марії Литвинюк.